Ваш кліп, оцей останній за 3 дні, подивилося вже 200 тисяч в Ютубі. Це хороший показник. І він є в трендах Ютубу, зрештою, звідти ми і дізналися про вас. Що ви скажете з приводу виступу цього попурі політичного? Але коротко просимо вас сформулювати думку. Це скажу, як я, типу, мені не сподобалось те, що звучали російські треки. Реально, я коли послухав перший трек, там, здається, хор там дівчат було, «Київлянка, київляночка» співали, я вже такий, стоп, в сенсі, це точно апарат. Далі почали співати вахтерам, там те-те-те, я розумію, що це пісні українських виконавців, але це є парад. Це є урочиста подія, це є незалежність України, це є незалежність України. Типу, Україна, ключове слово, типу. І мені взагалі, я такий дивлюсь, хоча я поважаю цих артистів, знову ж таки, Монатіка, який дуже багато приклав зусиль, але я знаю, що не тільки це його ідея була. І російські пісні, чесно, типу, це було для мене дуже дивно, тому що я бачу російський трек за російським треком, російський трек за російським треком. І я думаю, так, а коли ж українська буде, типу? День незалежності України, типу. Мені це, чесно, в новинку було і дуже дивно, а це моя думка. А так, то українська мова крута, крута.